голландська вівчарка, рік і два місяці на даний момент. Звати Рейна. Голландські вівчарки та ще з півдесятка порід увійшли у перелік потенційно небезпечних собак. Господар Рейни каже, що насправді характер у неї миролюбний. Найбільша шкода, яку вона може завдати – забруднити одяг лапами. Єдине може тільки вимазати в таку погоду. А так, Боже, оближе, залиже до смерті. З новими правилами вигулу собак Олександр Кутик погоджується. Хоча раніше Рейна гуляла на повідку, але без намордника. Знаєш, будемо одягати. Будемо вчити одягати, я тільки за. Так само і прибирати. Перелік потенційно небезпечних собачих порід, затверджений урядом, доволі умовний, каже кінолог Вікторія Лопотюк. За її словами, будь-яка собака у стресових ситуаціях може проявити агресію. Все залежить від умов утримання, чистоти породи і, насамперед, виховання. Тут варто приділяти увагу вихованню любої породи, як і безпородної собаки. Саме на це от я хочу наголосити, що в принципі дуже важко обумовити породою небезпеку, яку може становити собака. Я би дуже хотіла, щоб кінологічна культура піднялася і свідомість власників. Я ще раз кажу, це виховання собаки найперше, для того, щоб вони були безпечні для оточуючих. Вікторія Лопотюк каже, що збільшення штрафів поліпшить кінологічну культуру у Рівному, адже власники собак будуть відчувати більшу відповідальність. До того ж, вони мають застрахуватися на випадок, якщо тварина завдасть комусь шкоду. Згідно до нового закону, зокрема, штраф за вигул собак потенційно небезпечних порід без намордника зріс до 140 гривень. А якщо тварина нанесе шкоду людині чи майну, доведеться сплатити до 5100 гривень. Щоб не отримати штраф, власник повинен прибрати за собакою, якщо вона сходить у туалет у громадському місці. Ця штучка називається диспенсер. В неї кладуться пакетики, які потім використовуються для прибирання за твариною. Зоозахисниця Інеса Шишкіна демонструє атрибут відповідальних власників собак. Вона, як представниця зоозахисного руху, схвально сприйняла вступ у дію нового закону про захист тварин. Пані Інеса сподівається і на те, що поліпшиться життя безпритульних собак, як, наприклад, цього живчика на ім'я Бадді. Люди, які не мають амбіції щодо виставок, полювання чи інших таких амбіцій, вони можуть брати волонтерів простих тварин, які перевірені, соціалізовані, здорові, стерилізовані. Руслан Савуляк, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.